І ще задовго до кубкової битви тернопільських футболістів із Шахтарем. Майбутнє протистояння у місті охрестили матчем року. Адже вже сам факт двобою із минулорічним фіналістом Кубка України говорить чимало. Розпочали гру команди майже на рівні. Особливою перевагою донечани не відрізнялися. Майже весь перший тайм муніципали створювали сильну протидію гірникам. Однак на 33-й хвилині рахунок відкрив Максим Малишев, 17-й номер Шахтаря. Зрівняти рахунок гравцям ФК Тернопіль до кінця 45-ї хвилинки так і не вдалося, тому перший тайм закінчився з рахунком 1-0. Однак не пройшло і 5 хвилин другого тайму, як бразилець Бернард забиває ще один м'яч у ворота тернополян, збільшуючи відрив. А вже через 15 хвилин повторює свій успіх і робить рахунок уже 3-0. За ним майже залпом по одному голу забивають Борячук та Коваленко. У підсумку з рахунком 5-0 донецький Шахтар виборює впевнену перемогу. То ми десь розслабились, ми десь полізли в атаку, розумієте, як і ми получили. Завдання, я вам скажу одно, де зараз можемо сказати, що ми неправильно зіграли. Однозначно, тут не можна було відкривати навіть при счеті 2-0. Ми при счеті 2-0 прийшли гол забивати. При 3-0 5 йдемо гол забивати. При 4 йдемо 5, ну вже після 5 щось ми не йшли. Розумієте, бо знали ми, що з 3 назад. З такими командами не можна відкрити футбол грати. Ми відкрились. Ви бачите на контратаках, що вони, ну це ви що? А як ми, то, що ми 30 хвилин грали, да, не було у нас ніякого візерунку гри, не було красивого футболу, але був результат. Господарі добре провели перший тайм. Дуже компактно розміщувалися на полі, організовано, але витримали тільки перший тайм. Грали досить щільно з нашими гравцями, майже один в один. Звичайно, втратили при цьому дуже багато сил і їх не вистачило на другий тайм. Своїми підопічними Мірча Луческу каже задоволений. Щоправда, зазначив, неважливо, з яким рахунком завершилася гра, коли в тернопільської команди така потужна підтримка. І додав, що не проти приїхати у Тернопіль іще раз. З великим задоволенням повернувся б в Тернопіль. Чому б не зіграти ще одну гру? Кубкову також. Ще подумаємо. Мірча Луческу пообіцяв розглянути пропозицію переїхати на тернопільський стадіон. Наразі він роздумує над тим, чи провести у Тернополі матч прем'єр-ліги проти одеського Чорноморця, який має відбутися уже 3 жовтня.